Кров війни – так називають пальне для важкої техніки. Адже бронемашина без вчасної заправки стає мішенню для ворога і пасткою для наших воїнів. Хто та як доправляє пальне на передову? Подивіться у сюжеті, підготовленому спільно з кореспондентами військового телебачення. Є робота на фронті, яку мало хто помічає. Проте її відсутність може зупинити, в прямому сенсі цього слова, роботу багатьох підрозділів – від артилерії і піхоти до продовольчої служби та медиків. Проте служба забезпечення пальним, а саме про неї і буде йти мова, робить все для того, аби військові не відчували потреби в пальному і продовжували свій рух до перемоги. У військовослужбовці з позивним «Кондор» за плечима вже 9 років служби у підрозділі забезпечення. Каже, його основне завдання – якнайшвидше доставляти пальне на фронт. Працюємо днем, ночі, їздимо по всім точкам, які у нас є. Розкачуємося, закачуємося. Хлопці, вважають, що ніколи навіть відпочити, є там 3-4 години, і вони відпочивають. Ну, а так, в принципі, постійно в дорозі, в дорозі, в дорозі. У нас процес такий, їдемо з точки на точку А, забираємо паливо. Це, ну, приблизно там кілометрів 300 по кругу ми їздимо. Привозимо до першої лінії, з першої лінії повертаємося обратно, закачуємося, їдемо 5. Закачуємо других, другу лінію, третю лінію, всі частини, які в нас є, ми забезпечуємо повністю все. Ярослав – водій бензовоза. Каже, до темпів роботи вже звик. І ми робимо те, що можемо робити якісно. Тому, в принципі, да, вже звикли. Воно не є рутиною. Іноді, знаєте, ситуації всякі бувають цікаво. Найбільше роботи було на початку повномасштабного вторгнення, згадує Ярослав. За часів активних бойових дій доводилося буквально жити в машині. Спальник розстелив, замість подушки якусь там фліску скрутив до кучі. І... до речі, руль, він дуже заважав. І зараз я цим вже не користуюся, але раніше було вплоть до того, що вже руками та гайка, яка його кріпить, відкручувалася, ти приїхав, руль скинув, на кришу закинув руля, і все, у тебе вже така кімнатка невеличка. Поки ми спілкувалися з військовослужбовцями, надійшов новий запит на доставку пального. Їдемо разом. Дорогою бійці розповідають, заправляти можуть і легкові машини, і важку броньовану техніку. Ми сьогодні наповнюємо баки вантажівок. Фронтові заправники розуміють, їхня робота не менш важлива за роботу інших підрозділів. Саме ця думка й дає сил працювати цілодобово, попри ризики та втому. Нас ждуть, бо без нас не дуже багато стане все, розумієте. Кожна робота важлива. З вірою в перемогу, Ніна Коломієць, Євгенія Гордієнко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».